Ти бачиш ще й поганий коннекшн. Ні, коннекшн є. Друзі, не знаю, скільки вистачить батареї, але щось повинно там вистачити. Хочу вам показати святі місця українські. На американській землі, на землі свободи. Як писав Тарас Шевченко, що буде Вашингтон, прийде своїм праведним законом. І я вірю в те, що це відбудеться звідсіля. Ось наша українська церква православна. Українська православна церква США. Штат Нью-Джерсі. Саутбаунд Брук. І приїхали ми з моїм побратимом на могилу людини, яка є нашим вчителем. Церква заснована 100 років тому, а саме ця будівля побудована в 61-му. І шукав я кладовище. Так, обов'язково. Там камінь тут. Там написано. Ну я там зняв, так. Да. Там ще один, так? Да? Ага. Архієпископ Василь Лепківський, митрополит Київський всієї України 21-27 року. Тепер же ми маємо свою рідну матір, свою церкву, святу українську, яка звертається до нас із Словом Христовим, нашою рідною мовою. Вічна пам'ять мільйонам жінок і дітей, замучених голодом в 32-33 роках в Україні. Об'єднання сестри з Української православної церкви в США. Мавзолей Святого Повстання. Андрій Лівицький, президент Української Народної Республіки. 1879-54 року помер.
Микола Лівицький, президент Української Народної Республіки. Прем'єр-міністр Української Народної Республіки 19-го року, професор університету Борис Мартос. Бач. Так, ну я не знаю, треба виключати, а потім давай знову включимо, да? Коли знайдемо. Так, так, пройдемо сьогодні рядами йти туди. Друзі, ми зараз повинні знайти саме те, для чого я сюди хотів дуже потрапити, своїм побратимом. І ми включимося, коли ми знайдемо це місце, добре? Тобто далеко не розходьтеся і очікуйте наступного включення. Дякую.